Була повітряна тривога. Ми сиділи у підвалі. Хвилин 30 була вона, і тому тест почався на 30 хвилин пізніше. Дмитро – випускник одного з лозівських ліцеїв. Розповідає, як складав мультипредметний тест, який цього року проводили замість зовнішнього незалежного оцінювання. Каже, було нескладно. У мене мама – вчитель, тому підготуватись до укрмови мені було найлегше, мабуть. Я спитав декілька тем, які мені було незрозумілі. І здав добре НМТ з укрмови. А інші предмети я готував сам по відеоурокам. Нескладним тестування виявилося і для Кирила з Катериною. Ці випускники, кажуть, готувалися до важчих завдань. НМТ здається легшим, ніж ЗНО, тому що тут тільки 3 предмети і по 20 питань, а ЗНО – це 4 предмети і по 50 плюс питань. Хотіла в Харків вступати, але зараз не знаю, що робити. Дуже складно. Даниїл після повномасштабного вторгнення тимчасово виїжджав до Польщі. Каже, там готуватися до іспитів фактично не було часу. Зараз хлопець вже вдома і склав мультипредметний тест. Я думаю, мені пощастить, та я вступлю за квотою до Харківського національного університету радіоелектроніки на спеціальність інженерія програмного забезпечення. Я дуже зацікавлений у цій темі, тому що я з 8 чи 7 класу сам програмую, там щось вчу, а зараз я роблю свою 2D-гру. Мультитест у Лозовій писали протягом 8 днів. На комплексне тестування з української мови, математики та історії абітурієнтам виділяли 2 години. Цього часу вистачило, аби відповісти на усі питання, говорить Кирило. За його словами, не завадила і оголошена повітряна тривога. Почалась тривога і нас спустили в підвал. Якось інструктували вас у самому підвалі, там, може, заздалегідь почали там якусь вступну частину чи щось? Так, нам розповіли правила проводення НМТ, щоб не витрачати час. Цьогоріч у Лозівській громаді 441 випускник. Частина з них поїхала з міста, тож писали вони тест і в інших областях країни, і за кордоном. У Лозовій іспит склали 600 абітурієнтів місцевих та з інших міст, розповіла начальниця управління освіти Лозівської міськради Вікторія Урванцева. Якщо хтось не потрапив, не зміг приїхати до пункту здачі такого тесту, у вас є можливість до 10 серпня ще раз зареєструватися і в серпні пройти цей тест. Для безпеки учнів на випадок повітряних тривог у навчальних закладах облаштували тимчасові укриття. Це зона для молодшої ланки дітей, а потім знаходиться зона для старших класів. За інформацією заступниці обласного департаменту освіти Ольги Алфьорової, в області національний мультипредметний тест складали у 7 закладах. Зареєструвалися на нього 6,5 тисяч абітурієнтів, майже втричі менше, ніж у попередні роки, повідомила освітянка. Юлія Токар, новини на Суспільному, Харківщина.